Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук. І зараз ми говоримо про те, що власне війна вдарила по гаманцях українців. Як це позначилося на зарплатні, а так більшості українців, нам сьогодні розповість економічний експерт Михайло Крапивко. Михайло, вас вітаю. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яка наразі ситуація на ринку праці в Україні? Ну, ринок праці, він тісно пов'язаний з економікою і відображає стан економіки в країні. Ну, по-перше, що слід зазначити? Економіка скоротилася, це перше. Вона скоротилася за рахунок цілих галузей, таких, наприклад, як будівництво, де сьогодні немає практично замовлень. Є, але набагато-набагато менше, ніж було і ніж потрібно, щоб галузь працювала ритмічно. Тому це є висвободження большої кількості робочих місць. По-друге, є галузі, є підприємства, які здійснили релокацію за кордони України, вивезли виробництво в найближчі країни, такі як Польща, Румунія, Словаччина і так далі. При цьому є такі аспекти, як скорочення обсягів діяльності. Наприклад, сфера послуг скоротила обсяги діяльності. Тому економіка скоротилася, скоротилася кількість вакансій, які є. Тобто потрібно в них робочих рук для робочих місць. При цьому одночасно здійснилось і сокращення кількості пропозицій на ринку. Є значна кількість мобілізованих, які залишили свої робочі місця, ушли в Збройні Сили. Збройні Сили зараз з Нацгвардією, з іншими силовими структурами налічують десь близько мільйона чоловік. То це скорочення пропозицій на ринку. Але це скорочення компенсувалося значною мірою переміщених осіб. Це біженці з окупованих територій, це біженці з прифронтових територій. І тому сьогодні на ринку праці склалась така ситуація, що так, є вакансії, але на одну вакансію є декілька пропозицій, причому пропозицій різних. І роботодавець має можливість вибору. Якщо є можливість вибору, то вибір, понятно, в більш якісну та більш дешевшу робочу силу йде. Крім цього, слід зауважити, що і умови у самих роботодавців також змінились. Якщо на початку агресії уряд і влада давали пільги, визнавали стан форс-мажора, то з травня місяця законодавець сказав, що ні, для податків, для бюджету ніякого форс-мажору, будь ласка, усе платіть, є у вас гроші, нема грошей, платіть. Звітуйте, і скоротили пільги, і це значною мірою сказалося на цінах, на рівні інфляції. По-перше, це те, що відмінили пільгу по ПДВ на імпорт. Весь імпортний товар, це в першу чергу харчі, здорожчали на 20-25%. По-друге, це перегляд фіксованої ставки Нацбанка до іноземних валют, яка одночасно піднялась на 25%. Це теж сказалось на імпорт, сказалось на рівень сплати того ж ПДВ, тому що він перераховується по курсу Нацбанка. І таким чином інфляція почала галопірувати, тобто ми входимо практично в рівень гіперінфляції. Що у нас відбувається? При цьому заробітна платня, яка пропонується роботодавцями, не підвищується з довоєнного рівня, або залишається на тому ж рівні, або йде скорочення заробітної плати, або збільшення нагрузки при збереженні рівня заробітної платні.
Ну і за рахунок того, що пропозицій на ринку стало більше, робітники погоджуються на такі умови. Пане Михайло, а що вам відомо, наскільки часто наразі та глобально зловживають роботодавці такою ситуацією? Я б не казав, що це зловживання. Зловживання – це коли це робиться для підняття рівня рентабельності, для підвищення собственного прибутку. Зараз не ті підстави для цього. Зараз підстави в тому, що витрати підприємств ростуть, а доходи не ростуть. Тому це, скажімо так, не злоупотребління, це не зловживання, а це вимушена міра. Вимушена міра. Так. І багато працівників це розуміють і погоджуються. Особливо, якщо якось класифікувати працівників, то проще з цим погоджуються, це розуміють і погоджуються працівники, скажімо так, вікової категорії 40+. Бо їм намного тяжче знайти нове місце праці. І вони вже, як сказати, пережили не одну кризову ситуацію, вони розуміють, як це відбувається і можуть прогнозувати, як це закінчиться, коли і з яким наслідком. Пане Михайло, а наразі платформа пошуку роботи Work.ua дає нам от такі цифри, що війна позначилася на зарплатні 75% українців. Так. Чи так це реально? Так, тобто так. Вона змінилася? Якщо, як ми розглядаємо зарплатню? Це питання таке глобальне, тому що зарплатню можна розглядати в абсолютних цифрах. Було 10 тисяч, стало 11 тисяч, виросло. А зарплатню можна розглядати в так званих реальних доходах, тобто через призму витрат домогосподарств, через призму зростання інфляції. Якщо через призму зростання інфляції, то втрати заробітної платні, мабуть, у 90%. Угу. Платформа Work.ua розглядає це через ту зарплатню, яку пошукачі вакансій заявляють, як ту, на яку вони згідні працювати, і як роботодавці виставляють зарплатню, на яку вони закликають працівників. Тільки з цієї, так сказати, з цього огляду. На самом ділі ринок праці, він просів і просів дуже суттєво. Які сфери найбільше просіли? Які сфери? Ну, по-перше, будівництво, Будівництво. Це переробна промисловість теж просіла. Торгівля просіла, сфера послуг просіла. Як ви вважаєте, чи очікувати нам взагалі в цьому році якесь зростання мінімальної зарплатні? Чи поки Ні, війна? Зростання мінімальної зарплатні, воно у нас прописано в законі про державний бюджет. Обов'язково буде? Декабрь, грудень місяць, все. Не треба казати, звиняйте, ні про прожитковий мінімум, ні про мінімальну зарплатню. Це більш показники ті, на які керується бюджет. Тому що від мінімальної зарплатні залежить розмір єдиного соціального внеску, розмір єдиного податку і так далі. Треба оглядати доходи відповідно до долі цих доходів, яка використовується на забезпечення життєдіяльності домогосподарства. Це харчі, це освіта, це комунальні послуги. Якщо після цього щось залишається, то це вже гарно. Якщо ні... Пане Михайло, скажіть, будь тому, ласка... Тому якщо з цієї точки зору розглядати, то до повномасштабної агресії, скажімо, більш половини працівників мали 10-30%
зверх оцих показників, то зараз, мабуть, і 5% не мають перевищення цих показників. Як ви вважаєте, як багато наразі робітників будуть братися роботодавцями саме в тінь, неофіційно, через ситуацію? Буде збільшуватися цей відсоток, і не тому, що роботодавці будуть економити на податках і зборах, а тому, що немає у роботодавців сьогодні впевненості в наступному дні. А якщо немає впевненості, то роботодавець розглядає питання, що у случаї скорочення він повинен робітнику забезпечить соціальні гарантії. При простої 2/3 заробітної платні середній, при звільненні місячний оклад і так далі. Тобто це витрати, на які він або повинен зарезервувати кошти, а де їх взяти. Тому для того, щоб не мати от таку міну, витрат, які потім ще після війни, через декілька час, ті ж робітники будуть звертатися до суду, що там порушили їхні права, не виплатили ні відгуляні відпустки, не розрахувались вчасно. Це буде суд враховувати як вимушений простій та зобов'язувати роботодавця все це сплатити. Щоб не тягнути такі ризики, роботодавці будуть звертатися до прихованого трудоустройства, до неофіційного трудоустройства. Також хотілося б вас сьогодні запитати, а в цілому про українську економіку, півроку у нас вже повномасштабна війна, як країна тримається, як економіка тримається? На початку країна вистояла дуже гарно завдяки тому, що законотворець наш, законодатель та уряд здійснили ряд кроків, які стабілізували економіку. Ввели податкові пільги, надавали допомогу, послабили тиск. Але, я вже казав, з травня місяця рішили посилити тиск. І це стало таким важелем, який гальмує економіку і гальмує дуже швидко. Якщо зараз розглядається питання в Верховній Раді про повернення акцизу на паливо та підвищення ставки ПДВ на імпорт палива і взагалі на паливо, то це викличе ще один стрибок інфляції і взагалі знову більшість підприємств задумуються, чи варто продовжувати діяльність. В свою чергу це викличе еміграцію, виїзд капіталів. Тобто бізнес буде закриватися, активи будуть розпродаватися, гроші будуть переводитись в валюту, будуть вивозитись. При цьому ми будемо отримувати очередний процес девальвації національної валюти. І це от іменно усе складові процеси гіперінфляції. Чи зростатимуть ціни надалі ще? Ціни на продукти будуть зростатимуть надалі ще? Уряд та влада роблять усе, щоб періодично були якісь стрибки. Це не минуче. Замість того, щоб якось пригальмовувати інфляційні процеси, робляться кроки, які прискорюють інфляційний процес. А які ви можете дати поради підприємцям та людям, як втриматися на плаву? Ну, зокрема, мабуть, маленькому та середньому бізнесу. Ну, маленький та середній бізнес, він же пов'язаний з чим? Перш за все, з платежеспроможним спросом, попитом. Якщо у домогосподарств падають доходи, то і платежеспроможний попит падає. Ну, можу лише сказати, що треба триматися. Тримаємося разом до перемоги, так, аби це ж справді були всі проблеми українців. Головне – перемогти ворога. Наостанок ще не можу не запитати ваш прогноз щодо курсу долара.
євро. Якщо не буде зроблені такі кроки, як повернення акцизу та підвищення ставки ПДВ, то ми маємо усі підстави вважати, що найближчим часом гривня декілька зміцниться. Тобто долар, там, скажімо, буде 36-37, приблизиться до офіційного фіксованого курсу. Якщо ні, то можемо очікувати і 50, і будь-що. Ну, власне, будемо дивитися на ситуацію. Я дуже дякую вам за участь у нашому телеефірі. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був Михайло Крапивко, економічний експерт. Говорили за в цьому про економіку, за ринок праці, за зарплату, за курс валют і взагалом, як ми наразі тримаємося. А ми тримаємося разом до перемоги. Телеканал «Відкритий», Анна Громачук, дякую, що нас дивилися.